І моя тема буде присвячена можливостям фовеозберігаючих методик лікування наскрізних отворів макули. Така коротенька історична справка. Перше згадування про отвір макули було зроблено Германом Кнапом в далекому 18 сторіччі. І пройшло більше 100 років, коли Нейл Келлі спробував якось вирішити це питання хірургічним шляхом. Він в 1985 році виконав вітректомію з приводу макулярного отвору, але, на жаль, вона закінчилась невдало, закінчилась відшаруванням сітківки, бо він спробував створити задню гіалоїдну, відшарування задньої гіалоїдної мембрани, отримав ускладнення, відшарувала сітківка, і перші результати пішли вже після 90-го року минулого сторіччя. І тоді вже Келлі і Венделю опублікували свої результати. Операція полягала у вітректомії, видаленні задньої гіалоїдної мембрани, введенні газу. І таким чином вони досягли закриття розривів макули у 60% випадків. Наступний такий якісний революційний крок створив Клаус Сегард, який в 97-му році запропонував видаляти внутрішню межову мембрану, що якісно підвищило ефективність даної хірургії. І ви бачите, що він показав ефективність в 92%. Тобто це дуже такий якісний крок вперед. І так, чому саме видалення внутрішньої межової мембрани сприяє закриттю отвору? Просто після її видалення підвищується еластичність оголеної макули, і краї розриву рухаються впевненіше один до одного. Але ще декілька питань, що таке внутрішня межова мембрана, треба всім нам згадувати. Це дійсно це один із дуже важливих шарів сітківки, який складається з колагенових волокон, протеогліканів, а також з базальної та плазматичної мембран мюллерівських клітин. З віком вона стовщується, це дуже тонка структура. В макулі вона товша, ніж на периферії, товщина її складає 2 мікрони, і по периферії вона переходить у базальну пластівку епітелію целярного тіла. І ось є такий закон, коли ми щось нове створюємо, як правило, користуючись цим методом, ми починаємо відчувати недоліки. Так само і сталося з запровадженням видалення внутрішньої межової мембрани. Багато хірургів звернули увагу, що після її видалення не все так гладко. З'явилися роботи, які вказували про витончення макули, зменшення чутливості сітківки та збільшення скотом після видалення, порушення взаємовідносин зовнішніх та внутрішніх шарів фоторецепторів, тощо. І все це спонукало до пошуку якихось інших методів вирішення цього питання. І в цій доповіді я хочу згадати про ще один такий якісний крок вперед, який створила Зоя Міхайлевська з Єжи Навроцьки. Вони запропонували методику флепу, яку вони запропонували використовувати для закриття великих розривів макули. Я вважаю, це був такий перший крок до фовеозберігаючих методик, створення цього самого флепу. Тут ви бачите, як вони це виконували, тобто внутрішня межова мембрана видалялася не повністю, по краю отвору вона лишалася і накривався отвір, а в деяких випадках вони навіть понурювали оці залишкову внутрішню межову мембрану в просвіт отвору. Це все, ви бачите, тут нема, трошки пізніше це буде знімочок, там загоювання отвору виходить зовсім інакше, і так робити ми зараз не рекомендуємо. Тобто внутрішньою межовою мембраною треба тільки накривати отвір. Подальший крок зробив Хо. Він, бачите, запропонував наступну методику. Він видаляв внутрішню межову мембрану навколо отвору, але лишав недоторканою безпосередньо біля країв отвору внутрішню межову мембрану. Тим самим він зберігав перифовіалярну ділянку недоторканою. Але все ж таки внутрішня межова мембрана видалялася в папіломакулярному пучку. І тут була особливість, він брав другу стадію, тобто невеликі дірки, закриття 100%, і він навіть описав, що відновлення фовіалярного рефлексу, я не знаю за рахунок чого, але, як кажуть, в статті це надруковано, тому я це констатую. Далі наступний був крок до збереження, ще більшого збереження макули – це методика інвертованого темпорального клаптя, яку також запропонувала Міхайлевська. І суть її в тому, що видаляється внутрішня межова мембрана лише
з темпоральної сторони. Тобто в папіломакулярному пучку внутрішньому межову мембрану не чіпають. Тим самим сітківка лишається недоторканою, тим самим зменшується кількість можливих ускладнень. І тут, оце, як казав вам про загоєння, ви бачите, це знімочки, які вони пропонували розглядати в статті. В принципі, все непогано, флеп закрив, але тут, на жаль, оце не функціональна тканина, це не сітківка, і вона не буде давати оптимальні зорові функції. Наступне. Тіани з співавторами також запропонували цікаву методику. Ми так не рекомендуємо, ну не те, що не рекомендуємо, ми так не робимо, бо я не зовсім, чесно кажучи, розумію це, але це вказує на також шляхи, на пошуки, як ще можна робити. Суть досить проста, внутрішня межова мембрана спочатку видаляється клаптем над отвором також, потім перфтор-декалін вводиться, і вона трошки посувається в сторону. Ну, це також відносять до фовеозберігаючої техніки, але я не певен, що оті зв'язки відростків мюллерівських клітин, вони відновлюються, коли ми назад вкладемо внутрішню межову мембрану. Але про цю методику також потрібно знати. Морескальчі в 20-х роках також, він повторив роботу Хо, він також не видаляв внутрішню межову мембрану навколо отвору макули, але все ж таки видалялася внутрішня межова мембрана в папіломакулярному пучку. Він уже взяв, на відміну від Хо, більші дірки і також вказав на досить непоганий анатомічний і функціональний результат. Як ми це робимо сьогодні в інституті? Тобто ми також спробували застосувати одну з технік, ми трошки модернізували методику, яку запропонувала Михайлівська і співавторами методику темпорального клаптя, але на відміну ми, бачите, видаляється клапоть внутрішньої межової мембрани, і він не доходить до краю отвору, але він достатній за розміром, щоб накрити макулярний отвір. І ми використовуємо на сьогодні цю методику для того, щоб визначити, чи буде вона краще, ніж класичний пілінг. Є різні види тампонади, ми використовуємо 20% концентрацію сірки або 15% концентрацію пропану, і декілька слів про те, як ми це робимо. Це відео. Відбій. Слава тобі, Господи. Так, видаляється, ви бачите, скловидне тіло і формується клапоть. Клапоть. Не доходимо до фовеоли, він вкривається. Я перестав фіксувати цей клапоть віскоеластиком, щоб уникнути якихось ускладнень від того віскоеластику, бо бувають всякі фібринозні реакції незрозумілі. І повітрям, в принципі, можливо утримати клапоть. Ви бачите, чітко видно тут. Не знаю, вам не видно, але видно на моніторі, що оцей клапоть, він вкриває отвір макули і фіксується газоповітряною сумішю. Це огляд в післяопераційному періоді, я спеціально його засняв, тому що дуже непогано видно, рефлектує оцей клапоть внутрішньої межової мембрани, він знаходиться на місці. Декілька слів про результати. Ми отримали досить такі цікаві результати. Чому? Тому що сірка не спрацювала так, як ми очікували. Ми отримали анатомічний результат лише після першої операції в 70% випадків. Деякі хворі там, положення вниз головою витримували, але факт є факт, і ми зараз використовуємо тільки C3F8, тому що після тампонади 15% C3F8 в групі, де ми використовували фовеозберігаючу методику, ми отримали 100% результат. Тобто по анатомічному ефекту. Ви бачите, до і після ОКТ знімочки ділянку макули, до операції дірка 200, практично 300 мікронів, після операції сформований флеп, його чудово видно на знімочках тут. Він трошки відстає, але ми отримали досить непогане закриття з відновленням лінії СОС і архітектоніки макули, уобразний так званий тип закриття отвору макули. Декілька слів ми використовуємо в післяопераційному періоді обов'язково нутрицептики, що містять формулу АРЕЦ, яка підсилена наявністю ресвератролу, вітаміну D3 та підвищені дози ми рекомендуємо лютеїну і зеаксантину. Тим самим ми допомагаємо сітківці ще й таким чином отримати максимальний функціональний результат. А висновок, ну він простий, в принципі, я не можу сьогодні агітувати всіх хірургів робити фовеозберігаючі методи хірургічного лікування макули. Насправді, якщо формувати оцей самий клапоть, це
займає досить багато часу. І повірте, якщо світити освітлювачем на макулу півгодини, то користі від того точно не буде. А фотострес, він досить значний буде для сітківки. Тому це треба зважувати кожному хірургу. Кожний має зробити свій висновок. В принципі, як на мене, то ця методика має право на існування. Ми отримуємо зараз цікаві результати, я їх доповім пізніше, там буде у нас і електрофізіологія, і дані ОКТ-ангіо, але в цілому метод працює, але перевагу треба віддавати саме при цій техніці довготривалим газам, які довго розсмоктуються, тому що короткі гази або повітря, вони не спрацюють. Тому дякую всім за увагу, дякуємо Збройним силам за нашу можливість.